Всім привіт! І знову в ефірі програма «Факти на виворіт». І я її ведуча Ольга Бережна. У багатьох людей є такі домашні улюбленці, як коти. І сьогодні ми дізнаємось у мешканців Миколаєва, чи знають вони, що ці тварини мають норовливий характер, непередбачувану поведінку та спритність. Про ці та інші факти поговоримо прямо зараз. Ну що, поїхали? У якій країні котів вважають священними тваринами? Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Що означає, коли кішка махає хвостом? Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? Який кіт постійно носив чорні окуляри? Яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Якого кольору був кіт, який жив за кутом і якого ненавидів весь будинок? Який континент є батьківщиною домашньої кішки? Згідно з народними прикметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Кого можна назвати найбільшою кішкою? У якій країні котів вважають священними тваринами? В Єгипті. В якій країні котів вважають священними тваринами? В Єгипті. В якій країні котів вважають священними тваринами? В Єгипті. В якій країні котів вважають священними тваринами? В Китаї. Де? В Китаї. У якій країні котів вважають священними тваринами? В Єгипті. У якій країні котів вважають священними тваринами? Перший раз слышу. В якій країні кіт вважається священною твариною? Ну, в Римі, мабуть. У якій країні коти вважаються священними тваринами? В Єгипті. В якій країні вважають котів священними тваринами? В Єгипті. В якій країні вважаються кішки священними тваринами? Єгипет. В якій країні коти вважаються священними тваринами? В Єгипті. У стародавньому Єгипті, коли домашня кішка вмирала, члени сім'ї голили брови і оплакували її. На похоронах пили вино і били себе в груди. Кішку бальзамували і ховали в сімейних гробницях або на цвинтарі для тварин. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Аліса в Стране чудес. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Ой, це Аліса в Стране чудес. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? В Алісі в Стране чудес, да, чеширський кот. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? А, в этом в Алісі в Стране чудес. А посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Этого казка, блін, ну Аліса в Стране чудес. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Люцифера. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Ні, я забув, як він називається. Аліса в Стране чудес. Посмішка якого казкового кота гуляла сама по собі? Чеширського. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Том. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Томі Том. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Уолта Діснея, боже, це Том і Джері. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Том. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Том. Ви знаєте ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея? Том. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Ви 100% його дивились? Зараз. Це оранжевий такий. Ні, ми смотрели, але ну, мишку звали Джері. Том. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Ну, це... Том і Джері. Назвіть ім'я найвідомішого кота з мультсеріалу Уолта Діснея. Том. А, Том. Том Джері. Що означає, коли кішка махає хвостом? Що вона довольна? Не всегда, а по-разному, по-разному. Навпаки, напевно. Довірно, да, напакосничала. Що означає, коли кішка махає хвостом? Що їй щось не подобається. Що означає, коли кішка махає хвостом?
Ну, вона довольна. Що означає, коли кішка махає хвостом? Їй це не подобається. Скажіть, а що означає, коли кішка махає хвостом? Недовольство. Що означає, коли кішка махає хвостом? Типа, їй подобається чи... У нього хороше настроєння. Що означає, коли кішка махає хвостом? Те, що їй щось подобається. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні. Ні? Ні, ночі вони сажаються. Скажіть, а чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні, різне, так. Вночі світяться. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні, це ні. Ближче к ночі розширяються, а к утру уже становиться. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Це ви повинні знати. Однакові? Ні, вони ж ночі світяться у нас, правильно? Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні. Ні? Ні? А чому? Світяться ночі. Чи однакові зіниці у кішки вдень і вночі? Ні, різне. Зір кішки одночасно і краще, і гірше людського. Кішки набагато краще бачать у темряві і мають більш широкий кут периферичного зору. Гірше, тому що вони не розрізняють кольори так, як люди. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? Дуб. Лукоморя дуб зелений. Де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? Де? На дубі. У Лукоморі дуб зелений. Так. Плашна цепь над дубітом. І днем, і ночі кот учений, все ходить по цепі кругом. Де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? У Лукоморі дуб зелений. А сидів на дубі, там днем, і ночі кот учений, все ходить по цепі кругом. Ходив, так. Де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? Ходив по цепі. Да. Знаєте ви, де жив і чим займався найвідоміший кіт Пушкіна? Ходив по... Посипі, в общем. А який кіт постійно носив чорні окуляри? Базіліо. Який кіт постійно носив чорні окуляри? Кот Базіліо. А який кіт постійно носив чорні окуляри? Базіліо. Який кіт постійно носив чорні окуляри? Базіліо. Який кіт постійно носив чорні окуляри? Боже, той, який з лісою ходив. Базіліо. Ви знаєте, яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Ні. Яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Навірно, Ніколаїв. Яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Україна! А ви знаєте, яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Штати, мабуть. А яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Британія. Якого кольору був кіт, який жив за кутом і якого ненавидів весь будинок? Чорний. Такого цвіта був кот, який жив за углом і якого ненавидів весь дом. Вот це теж. Як це називається? Жив, добив. Ні. А якого кольору був кіт, який жив за кутом і якого ненавидів весь будинок? Чорний. Якого кольору був кіт, який жив за кутом і якого ненавидів весь будинок? Чорний. Якого кольору був кіт, який жив за кутом і його ненавидів весь будинок? Чорний. Який континент є батьківщиною домашньої кішки? А який континент є батьківщиною домашньої кішки? Континент. Континент, так. Континент, ну, наверное, мені кажется, Азія. Який континент є батьківщиною домашньої кішки? Континент. Дом. Домашньої кішки. Ви знаєте, який континент є батьківщиною домашньої кішки? Ну, Африка. А який континент є батьківщиною домашньої кішки? Турція, Франція. Який континент є батьківщиною домашньої кішки? Теж не знаю. Наверно, Європа. Африка. Який континент є батьківщиною домашньої кішки? Домашня.
континент? Давайте. Африка. Який континент є батьківщиною домашньої кішки? Африка. Що має статися, якщо кішка вмивається? Должен куди прийти. Згідно з народними приметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Хтось должен прийти. Згідно з народними прикметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Гості, або радость якась може бути. Згідно з народними прикметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Гості прийдуть. Згідно з народними прикметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Хтось в гості прийде. Згідно з народними прикметами, що має статися, якщо кішка вмивається? Гості прийдуть. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Сфінкса. Ні. Найбільшою вона в зоопарку ще є. Це тварина. Лев. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Мейн-куни. Мейн-кун. Ну, взагалі, найбільший кот – це камишовий кот. Дикий кот. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Останнє питання. Тигр. Сам большая кошка? Да. Лев. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Лев. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Льва чи тигра там якогось. Кого можна назвати найбільшою кішкою? Лев, тигр. Мейн-кун. Сьогодні вважають, що найбільша дика кішка – це амурський тигр. Він може важити до 320 кілограмів і сягати більше 3,5 метрів в довжину. А зараз топ-5 цікавих відповідей мешканців нашого міста. На п'ятому місці – жінка, яка є справжньою патріоткою нашої країни. Яка країна в світі займає перше місце за чисельністю домашніх котів? Україна! Четверте місце. Виявляється, Аліса, яка живе в країні чудес, це кіт. Аліса в країні чудес. Аліса в країні чудес. Аліса в країні чудес. На третьому місці хлопець, який дуже добре вивчав літературу у школі. У Лукоморі дуб зелений, так. Сплошна цепь над дубітом, і днем і ночі кот учений все ходить по цепі кругом. Друге місце. А ви знали, що вночі світяться не тільки ліхтарі, але й котячі очі? Ні, вони ж вночі світяться у нас, правильно? Перше місце. Дівчинка, яка без зайвих вагань відповіла на питання. Що означає, коли кішка махає хвостом? Що їй щось не подобається. Ось такі відповіді ми почули сьогодні. Наступного разу буде ще цікавіше. Чекайте нових випусків. До зустрічі! Thank you.